Сюжет о результатах апелляционного суда по делу Романа Насерова готов к эфиру. Апелляционный суд начал рассмотрение жалоб НАБУ и адвокатов Романа Насерова в 11 утра и закончил в 5 вечера. Адвокаты подозреваемого настаивают на его невиновности. Сам Насеров превратил заседание пресечения в оправдательный манифест. Он выступал около часа, вдаваясь в подробности дела, по которому он проходил обвиняемым. Заявил, что самого преступления как такового нет. Отсрочки по налоговым платежам, такие как для предприятия Онищенко, применялись и раньше. К другим компаниям и в значительно больших размерах. Такая практика была и до его назначения, и деньги возвращались с процентами. Его не устраивает сумма залога, поскольку у него нет возможности его заплатить. Мол, у него есть лишь земля в Черниговской области, где он мечтал разбить яблоневый сад. Адвокаты сравнили сегодняшнее событие с системой правосудия Римской империи. Які, по-перше, собою немає злочину, по-друге, немає ні мотивів, нічого іншого. І це все для того, щоб я просто дивився в слідственному ізоляторі по телевізору, ті інтерв'ю, які дають, як хвастаються, що перший раз ми змогли щодо такої ланки якось там до чогось притягнути. Шановний суд, я дуже сподіваюся, що сьогодні представлена панельські судді, які змогли почути доводи моїх захисників, мої доводи. Я хотів би навести ще не то, що приклади, а факти з тих матеріалів, які були надані, підготовлені, зманіпульовані детективами НАБУ до прокуратури, а потім вже і прокуратурою. І дуже прошу задовольнити клопотання моїх захисників і відмовити у клопотанні органам прокуратури. Ми знаємо в історії 37-й рік минулого століття, 2000 років назад теж закликали «розіпни його», и прокуратор розіпнув. Прокуроры настаивают на 2 миллиардах гривен залога. Решение Соломенского суда о 100 миллионах гривен не покрывает сумму ущерба, который, по версии прокуроров, причинил Насеров государству. Прокуроры начали с перечисления того, чем на самом деле владеет Насеров. Это тот самый будущий сад в Черниговской области размером в 50 соток за 2 миллиона гривен. Кроме этого, еще 24 гектара земли, 2 незадекларированные квартиры в Лондоне, несколько квартир в Киеве, садовый домик под Киевом в 200 квадратных метров, дорогие автомобили. Дорогая недвижимость есть и у жены. Є підприємства, які контролюються паном Онищенком. Є рента, яку необхідно платити. Пан Онищенко вирішив, що в разі сплати ренти він не зможе заробляти ті мільйони, які він хоче заробляти, а доведеться платити ці гроші з бюджету. Пан Онищенко різними способами звернувся, в тому числі до пана Насерова, щоб той надав таку можливість не сплачувати цю ренту. Що і фактично відбулося? На момент перших рішень про розстрочку, а таких рішень паном Насеровим було підписано більше 360 рішень, це не одне рішення. Фактично борг складав компанії підконтрольних Онищенку 2 мільйона гривень. На момент вже осені, коли вже фактично справа Онищенка набула особливого ажіотажу, цей борг вже складав 2 мільярди гривень. Тому говорити про те, що державі вигідно, це дуже цікава позиція, що державі вигідно, щоб їй не платили податки. Суд не поддержал ни одну из сторон, оставив в силе решение Соломенского суда. Говорити про небезпеку, мабуть, можна буде, коли буде внесено цю заставу. Адже наразі, поки він знаходиться в СІЗО, у нас більш жорсткішого запобіжного заходу не існує, ніж тримання під вартою. Тому поки він знаходиться в СІЗО, нам нема підстав говорити про якусь небезпеку. Адвокаты Насерова сообщили, что их подзащитный выходить под залог не будет. Насеров назвал решение суда политическим. Стосовно цього, мої захисники будуть звертатися в Європейський суд по правам людини. Я думаю, що остаточну позицію ми будемо відстоювати там. Що, по суті, це стосовно затримання. Активисты, дежурившие в зале суда, сорвали его пресс-конференцию. После суда Роман Насеров отправился в СИЗО. Он арестован до 30 апреля. Роман Спиридонов, Ислам Пинкай, Эльдар Исматов и Лидия Полянская. Заман. АТР.